Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. І що? Нарешті у нас сьогодні останній день турюку. Чому останній? Ну тому що перемогти 5 разів, ну чесно кажучи, це Unreal. І скоріш за все, сьогодні ми отримаємо фатальну поразку, і це гейм овер. Отже, ми протримались рівно 3 дні, отримали 3 поразки, і сьогодні настав наш останній день. Звісно, я буду намагатися зробити як найбільше перемог, але хто ж його знає, фіни вони такі, ви ж розумієте. Викупатися я точно не буду, тому що наш захист, зараз я його покажу, на жаль, не тримає. Ну, я від нього нічого такого і не очікував. Де? Це дно. Вчора було і позавчора є, це нижче дна, а сьогодні, як ви бачите, ми вийшли на захист в категорії Д. І отже, переходимо до нашого першого і, можливо, останнього суперника в цьому туріку. Так. Ну, суперник досить потужний, друзі. Тут є і Мар'яна в костюмі, і Хуфу. Є ось Гатор, яка накине захисні стяги і плюс до всього хілить. Ну, якщо ми зараз не зарядимо наших червоних героїв, то ми одразу відлітаємо. І плюс до всього є ще ось по кутах, це досить потужні герої. Клівер, який просто, якщо ультане, нам не буде чим це все знімати. І наша атака буде падати, і ми не зможемо суперника пробувати як з каміння, так і з особливого навику. Ну і останній, хто тут залишається, це була Донна, теж від хіл, плюс баф атаки. Отже, суперник досить жорсткий. Давайте спробуємо. Вперед! Команду атаки я не буду змінювати, тому що, ну, немає сенсу. Тут або щастить, або не щастить. І отже, одразу скажу, що стартовий розклад мені не дуже подобається. Ну, тому що червоного камінчика майже немає. Ну, добре, давайте зробимо перший хід. Зараз побачимо, як буде. Скоріше за все, це ГГ. Однозначно ГГ. Звісно, поки що я не буду наперед, як кажуть, покладати руки. Ми будемо битися до кінця. До кінця, друзі, ми будемо йти. Є ще маленькі шанси. Звісно, вони невеликі, тому що якщо зарядиться ось цей ось хлопець Хуфу, то буде дуже-дуже болісно. Так, четвірочка. Все-таки червоних заряджаємо героїв. Так, знову пішов від хіл. Зараз будемо спробуємо Мар'яну зняти у ці захисні стяги, друзі. Спробуємо, я не знаю, як це вийде. Але, як кажуть, попитка не питка. Так, все вийшло, причому ми зняли у всіх трьох героїв. І потрібно однозначно забирати ману у Хуфу, друзі. Так, потрібно 100% пробувати якось Гатор. Або, можливо, краще Хуфу заберемо, спробуємо. Так, є, мінус є. Гуд. Погано, що тут немає синього камінчика, так могли би зараз через якісь комбо там скласти, червоні і так далі. Ну тут якби вибір однозначний, це ось такий хід, друзі, і інших ходів тут, на жаль, ну немає. Так, трічка червоних приходить досить вчасно, ми ще тримаємось. Так, давайте активуємо Мар'яну. О, Мар'яну, ведмедицю. Тепер Мар'яни от сюди. Мар'яна в Мар'яну. Ну звісно промахи, як могло бути по-іншому. Так, скільки в тебе тут залишається, подруга? 152, друзі. Ну, давайте, не знаю, спробуємо. Мені Гатор по-любому треба забирати. Супер. Так, Джунаїд на поготові. Клівер зараз, якщо ультане і Машка, то вони максимум це все по ведмедиці пройде. Тому це не страшно. Давайте зробимо ось такий хід. І тут три жовтенькі пропустимо. Дозарядимо Водолза. Блін, я забув, що Мар'яна ж може те саме зробити. Так, друзі, у нас біда. Біда. Кепсько зараз буде, я вам чесно кажу. Скільки? Поки паразитів не знімемо, у нас буде зніматися постійно атака. Тут я трошки прогадав. Ну добре, нічого вже не поробиш, тому давайте будемо пробувати якось, хоч якось боротися з цим суперником. Шанси ще є. Тут та залишився відхіл і клівер, які по факту, ну вони пасивні герої, вони досить круті сапорти, але ж вони не б'ющі. Тому ми можемо якось зараз і вирулити. Так, добре. Шукаємо камінчики, потрібно нам кольору. Так, давайте зараз отакий хід зробимо. Можливо, тут щось зараз знизу підійде. Нічого не хоче під'їжджати. Ну, нічого. Поки що все йде. Більш-менш. Ще не програли.
Так, є. Тут однозначно зрізаємо ульту Кліверу. Пішов він в пень. Далі Беладона будемо вбивати, це однозначно. Робимо раз, два, три. Все добили. І, скоріш за все, ми ще протримаємося якийсь час на цьому туріку. Чудово. Ману скинули. Тепер можна в нього заряджати каміння. Так, скільки воно ще буде висіти, друзі? Так, два ходи. Тому краще зараз два ходи в нього залити максимальну кількість мани, щоб він її скинув. І ми його добиваємо. Супер. Це перемога. Ідемо далі. Хоча я думав, що вже все. Так. Ну, теж непоганий захист. Але минулий, як на мене, був кращий. Ну, давайте спробуємо, побачимо, як ми впораємось з цим захистом. Тут, до речі, на Альфа-Злаві Людвіг. Бісячий мене герой. Ну, нічого не поробиш. Таке життя. Так, перший хід ось такий зроблю. Тепер другий ось так. Тут червоненькі прийшли знизу. Ну, це просто пощастило. Далі трієчку в Людвіга, мабуть, дамо. Ну, є, зняли. Супер, ведмедиця на себе приймає удар. Супер, просто топ. Так, давайте спробуємо. Зараз тут треба мамку півнищі однозначно забрати. І Людвіга. Так. Блін, ну трошки такий розклад мені не сильно подобається. Так, давайте ну, спробуємо Джунейдом для початку. Так, є, супер. Мамку півночі доб'ємо? Ні, не доб'ємо. Ну нічого, шанси ще є. Ще поки що не програли. Так, Водолза можемо дозарядити. Супер. Він зараз однозначно нам дуже потрібний. Поки що не будемо його активувати. Так, тут, мабуть, три червоних камінчики ось сюди дамо. Тихо. Так, блокуємо ось цю мадам. Далі робимо ось такий хід, друзі. Тут червоне прийшло, але воно, чесно кажучи, трошки не в тему прийшло. Так би зараз могли дебаф від Водолза міг перекинутись. Оце безумна атака. І ми могли трошки краще зіграти. Ну нічого, робимо ось такий хід, підрив. Головне зараз не дозарядити цього героя. І все, ми перемагаємо тут однозначно. Все, топчик, продовжуємо наш турік. Я дуже задоволений. І вперед, тільки вперед. Добре, 2-0. 2-0. Йдемо далі. Так, о, Хульда, друзі, Хульда на Альфа-Зламі. Так, а що в тебе? Так. 40% від особливого навику захист. Ну, це буде важко пробувати. Ну, добре, давайте спробуємо. Що ж уже робити? Йдемо до кінця. Непоганий розклад каміння. Ну, як непоганий. Могло бути краще, але я радий тому, що є. Так, добре, давайте ось тут трієчку. Тут, можливо, якесь червоне каміння приїде. Ні, не хоче воно сюди їхати. Можливо, десь тут ми його зловимо. Ні, на жаль. Ну, не хоче заходити, не хоче давати мені перемогу. Друзі, так. Є ще невеличкий шанс. Мабуть, зробимо ось такий хід. Ну, у мене якби варіантів немає, тому тільки ось так. Так, Людвіг поставив насмішку. Тепер. Тільки, будь ласка, зніми. Так, добре, зняли. Зняли. Тут такі герої. Ну, це нервовий буде бій, я вам чесно кажу. Так, робимо ось так. Людвіга тут точно пробиваємо. Тепер ось так. Червоне каміння є. Так, Водол згорить. Моя пташечка. Так, давай, доби її. Супер. Отримуємо на горіхи. Так. Ну, шанси дуже-дуже мізерні. Ні, вже шансів немає, на жаль, тут я вже нічого не зроблю, тому підриваємо жовтий кріс і дивимось на нашу поразку. На жаль, друзі, я намагався. Ну, суперники досить потужні. І немає в мене імбових героїв, якими можна грати цей турік до кінця. Тому якось так, в принципі, непогано відіграли, як на мене. Я гадав, що ми пролетимо вже в першому бої. Ну, на жаль, протрималися навіть два. І в третьому бої, друзі, поразка. Непогано відіграли. Єдине, що підкачав захист. Якщо б захист був би в категорії Б або А, звісно, можна було робити викуп за кріси і продовжувати турік.
А так на цьому все. Топ-5% в будь-якому випадку ми спустимось на топ-25. Викупатися я не хочу, тому що не шанс, що я втримаюсь у топ-5%. На цьому в мене все, друзі. Всім гарного настрою і побачимось у наступному відео. Всім пока!